Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи. Кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Вітаю, це програма Кава з молоком на Київ.ФМ. Сьогодні у мене психолог, конфліктолог, керівник центру вирішення конфліктів Ірина Тарасова. Я вітаю тебе. Ірино, доброго дня! Рада студія, бачити. Доброго дня, Сьогодні я, я неспроста вибрала таку тему, а, і я думаю, що вона якраз а, ця тема і ця проблема в багатьох батьків, як правильно спілкуватися батькам із підлітком. Абсолютно точно, це проблема, мабуть, всіх батьків, у кого є підлітки, тому що навіть батьки, які дуже такі освічені, навіть якщо знають, як я до речі, як приклад, у мене також донька підліткового віку, і я психолог. Вже як хто як ні я можу да там знати взагалі, як що підхід і так далі. Але коли ти у ролі мами ти вимикаєшся як спеціаліст, деякі знання вони втрачаються, тому що ти на емоціях. І коли батьки на емоціях, вони просто перестають контролювати ситуацію, це правда. Як контролювати? Дуже часто діти у мене син, 13 років, і. Я зараз зіткнулася з тим, що мені е, з ним дуже тяжко спілкуватися. Я ніколи не думала, е, що це так буде. Mm -hmm. Я зараз я думала, що буде як раніше до 10 років. Я сказала, він зробив. Зараз він же як їжачок реагує на все дуже гостро, і доходить до того, що у нас в родині виходить з ним конфлікт і непорозуміння. Як реагувати от саме на це, що казати, що не казати, перетерпіти чи просто бути мамою з люкою? Ну насправді вітаю тебе, Габріело. Бо у мене доньці 12 років, я також мама, і тут, знаєш, я можу виступати і у ролі психолога, і у ролі мами вдома з дитиною. І що хочу сказати, коли я дивлюся, знаєш, на скажімо так, виходжу на сторону психолога і дивлюся на це все зі сторони. То там більше рішень, а коли я як мама, я також деякі ситуації можу втрачати контроль і так далі, тому що насправді емоційно батьки не готові до того. От ти говориш про 10 років до 10 років, так дитина, ти сказала, так, і дитина знає, там що мама сказала, треба зробити. Але з 10 років починається ідентифікація, тобто відділення від батьків, і дитина відділяється всіма тими способами, які їй були відомі до. У, у яких вона має взагалі досвід, що це може бути протест, що це може бути не не, слухня, не, не такі так, позиції дитини, або це можуть бути навмисно щось зробити, але показати, що я відрізняюся. Зверніть на мене увагу. І що має робити дорослий? Він має, по-перше, прийняти той факт, що дитина стає вже дорослішою і що вона не, му, не буде кожного разу слухатися. Потрібно все ж таки фокусуватися на те, щоб домовлятися. Тобто дитина має розуміти, чому вона має ну, наприклад, да, ти от говориш, я кличу, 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 да, дитина не йде або йде там за сьомим разом. Так. Вона має знати, навіщо це потрібно їй, не мамі, чому мама кличе, потрібно йти. Навіщо це їй? Ну а... і ця мотивація має бути на користь дитини. Якою мовою тоді тут говорити? Ну, наприклад, наві... я... Своєму синові кажу, uh -huh. іди вигуляй собаку, або сідай за уроки. Він ніколи не сяде, і це я чую в багатьох батьків, uh -huh. дитина ніколи не сяде, коли е, вдома мама сказала, мама сказала uh -huh. сідай, роби уроки. Дивіться, по-перше, потрібно ситуацію завжди легше попередити, да, такі конфліктні. Що потрібно зробити? Домовитися про те, що у нього є якийсь план на день, і у цей план входить ну, до прикладу, там час на уроки, який починається з кожного дня. Ну, якщо там немає графіків або а, немає якихось додаткових да, занять, тобто він має бути сталим. І дитина має таким чином вже розуміти, що цей час їй відведено на уроки, але потім. Коли вона їх зробить, вона має якісь поблажки для себе або фрітайм, так або той час, який вона може провести в телефоні, я не знаю, в комп'ютері, будь де, але вона має розуміти, навіщо їй потрібно це зробити і що буде після. Щодо уроків, щодо знань, у мене також виникали такі питання, і от ми зараз, до речі, яким чином вибудували діалог, скажу просто навіть з власного прикладу, дитина йде до школи, і у нас просто школа подовженого дня, і там вони роблять уроки. І от під час домашнього завдання дитина іноді не хоче робити або точно так же і в школі, да там може піти десь там вийти в туалет, і так далі, але mm -hmm. вона не хоче, у неї протест. І що ми робимо? Я таким чином вибудовую діалог, що дитина розуміє, якщо вона йде до школи і є час на уроки, вона його витрачає на уроки. Якщо вона обирає інший шлях, да, ну до прикладу, там зайнятися своїми власними справами або просто відпочити, то тоді інший час вона буде все одно змушена витрачати на уроки. Тобто я кажу, що якщо ти, до прикладу, до 18 години не витрачаєш час на уроки. Ти не робиш уроки, то тоді з 18-ї ти мусиш це робити. І коли дитина розуміє, що немає інших варіантів, якщо вона не зробить, ну, до прикладу, до 18-ї угу. уроки, то вона потім все одно змушена це робити. Тому що інших варіантів батьки не дають. А коли у дитини є варіанти від батьків, ну ти можеш не зробити, до прикладу, піти з невивченими уроками там, або ще щось. Тобто, дуже дуже знаєте, такий простір безмежний. То дитина в підлітковому віці вона не може ще вибудувати собі там план йти по ньому і так далі. Тому що ми, батьки, думаємо, що дитина у підлітковому віці вона вже готова до самостійності, але насправді у всьому їй дуже дуже потрібна підтримка і все ж таки, знаєш, такий фокус. <ган -тест> і все ж таки, це відповідальність щодо фокусу, це відповідальність батьків, і батьки мають направляти. Тобто я зрозуміла, що потрібно домовлятися, ставити якісь обмеження. І Якіс <ган -тест> кожного дня дитині про це потрібно, я так розумію, нагадувати. Я до чого, тому що я дитині іноді теж нагадую, ставлю <ган -тест> якісь обмеження. Потім з часом воно все отак угу. а е... знаєш, чому? З, -з, з гори донизу, так. чи знизу до гори перекрутилося, і все, і пішло. Тож, все в як цьому моменті дуже важливо розуміти не просто обмеження, а щоб дитина ще й розуміла мотивацію. От те, що з чого ми почали, так навіщо це потрібно їй? Навіщо їй потрібні уроки? Тому що вона хоче, ну він же ж, мабуть, має якусь мрію, але щоб реалізувати цю мрію, тобто йому потрібно допомогти побудувати цю логічну логічний ланцюжок, угу. тому що інакше у дитини це не ну, як воно не може скластися, якщо батьки не направлять. Я скажу до прикладу: от у мене, до прикладу, у дитини є там, порушення зараз зі з татурою, да, там, зі позвоночник. Угу, да? угу. Українською навіть не знаю, як Хребет. сказати, скриптом. Да, і там є певні завдання, які потрібно виконувати самостійно вдома. Я спочатку нагадувала, от як ти говориш, да? а потім ми з нею проговорили. Вона зрозуміла, навіщо це їй потрібно, бо вона хоче. Як я у я, я неї запитала, як ти себе уявляєш, коли ти виростеш? І от вона вона мені описала там така, знаєш, красива дівчина на підборах і так далі, і так далі. А я кажу: а як ти зможеш носити підбори, якщо у тебе є проблема, тобі буде боліти, ти не зможеш там вирівнятися і так далі. І вона, от зараз, я заходжу вдома, додому і чую, вона там просто такі певні звуки, треба видувати, по, типу як на йогі, да, угу. коли заняття ці йдуть. І вона сама це робить, тому що вона розуміє, навіщо це їй потрібно. Те ж саме про уроки. Дитина має розуміти, навіщо їй потрібно робити уроки. Можливо, для оцінки, щоб не відрізнятися, не бути гіршим у класі. Але я, як мама, ну доп... ну моя така позиція, так і я рекомендую батькам все ж таки тримати фокус не на оцінювання, не на оцінку, а на знання. Тобто, навіщо тобі це ці знання? Щоб ти міг підтримувати розмову? От у мене до речі у доньки зараз ну я думаю всіх підлітків у батьків. Пішли ці предмети, як і біологія, географія, алгебра, геометрія, та -да -да -да. Угу. такі вузькопрофільні. І от вона говорить, мама, я не хочу про цих черв'яків, навіщо вони мені фу, там потрібні і так далі. І я говорю, дивися, ну ти ж хочеш там бути, а вона хоче там займатися саме у такому напрямку косметології і так далі. Ти маєш це розуміти. І до 9 класу, тобто батьки це мають дітям розповідати і доносити, що до 9 класу дитина взагалі отримує знання загальні і без. З них вона не зможе бути впевненою в собі далі, підтримувати будь-яку розмову і так далі. А з 9 класу, як це в нас вже все і вибудовано в освітньому процесі, дитина може обирати, і тоді вона вже буде зрілою, більш ну скажімо, хоча б <з -з -з за допомогою батьків, але все ж таки зрілішою, да буде така свідомість, усвідомлення, чого я хочу, і так далі, хоча будуть певні якісь ну напрямки. Які близькі, і потім далі вже дитина може обрати напрямок, що до прикладу, я не хочу біологію вивчати, а хочу там тільки математику або там технічні науки, і так далі. Тобто mm -hmm. потрібно більш все ж таки тримати діалог і батькам, знаєш, як ну не вважати, що якщо дитина почала розмовляти вже дорослими фразами, або десь може навіть образливо, да, може там сказати. ось саме про це. Так. Я теж хочу mm -hmm. поговорити, тому що а, саме діти в такому віці 13-14-15 <ган -2> Вони <ган -2> дуже агресивно спілкуються зі своїми батьками, і іноді, от навіть від своїх знайомих, від своїх друзів, я чую, що а, ти до, до своєї дитини нормально говориш, спілкуєшся, <ган -2> а він просто тобі відповідає, начебто там щось, хоча сидить вдома, нічого. Нічого не трапилося. Да, да, да. Просто агресивно. І це е, ну, агресивно і грубо. Угу. Дивись. А... Прийнято ну, те, що я чую, так дуже часто все ж все, все це спиратися все ж таки на гормони. Що да? це все гормони? От це гормони, це гормони. І коли діти це чують, вони починають. Ну, до речі, у мене донька не виключена. Так ж, мама, ну це ж гормони, ну це ж гормони і так далі. Настрій, да? коли змінюється, коли та агресія з'являється і так далі. Але я все ж таки рекомендую не зважати батькам не на гормони, ні на що, має бути вибудована така. ну, Певна схема діалогу, да? до прикладу, якщо його щось дратує, він має тобі сказати від початку, що мама, я зараз не хочу розмовляти, тому що я і далі, да? тому що я там роздратований тим і тим. Або мені не подобається те і те. Просто, знаєш, у вихованні нашому, угу. нашого віку, а це виховання, все ж таки, радянського союзу, не було такого, коли дитина може сказати, що я Ми щось, що щось таке Так, говорити про свої відчуття і так далі. Але зараз, коли це все все ж таки в доступі, коли батьки це розуміють, і коли це доступно дітям, потрібно тут. Тримати діалог, і коли дитина починає агресивно відповідати, зупинити цей діалог, не продовжувати його відповідь на відповідь, а ти так розмовляєш, а що ти там так, ну знаєш, як це може бути, як це взагалі буває у батьків. А все ж таки зупинити і сказати: Стоп, що сталося? Ти так розмовляєш, чим я можу тобі допомогти? І коли дитина буде розуміти, що її агресія це її слабкість, а не її сила перед батьками, перед дорослим, тоді не буде цього взагалі. І я, до прикладу, у своїх стосунках з, з дочкою, ми це вже пройшли і, слава Богу, викреслили просто, тому що це йде зі школи, тому що підлітки, як правило, у них популярно так, знаєш, якось трошки навіть десь зневажливо розмовляти. Ось саме так, так. Так, десь себе там вище ставити. Але коли дитина розуміє, що вона у в очах дорослого В очах своїх батьків вона від того тільки слабша, і це не про популярність, і це не про повагу, а це взагалі про слабкість. І я ще говорю, що таким чином: що дивись, якщо ти не можеш побудувати діалог, ну навіть там, з мамою або з татом, то виходить, що ти на свій вік ну, ще не, не дуже розумна. Виходить, розумієш, тобто, і таким а, чином так, у дитини з'являється мотивація довести: ні, я можу побудувати, чому? Або я говорю, дивись, якщо ти не можеш побудувати діалог або справитися зі своїми емоціями, нам потрібно бути той час, який ти витрачаєш на знову ж таки свій фрі тайм, так на свій вільний час, там на свої розваги, розмови з друзями і так далі, просто витрачати на психолога, тому що тобі має спеціаліст тоді допомогти, якщо ти не контролюєш себе або не можеш втримати. І тут розумієш, я виступу. І важливо кожному дорослому розуміти, що він має виступати тут, знаєш, не другом, що роблять дуже багато батьків не приймати це, а все ж таки направляти. От, направляти, що тобто, я тобі допоможу, я тобі пропоную, протягну руку, але ти все одно так зі мною не будеш розмовляти. І це проблема. І її треба вирішувати, і я допоможу вирішити, тобто таким чином, як я говорю, да, до прикладу, психолог. Чому б і ні? Ось коли саме варто звертатися до психолога, коли є такі конфліктні проблеми між батьками угу. і дітьми? Ну взагалі, я так завжди говорю, що до психолога треба йти тоді, коли є питання, коли ми не знаємо, як, коли батьки, до прикладу, от у стосунках батьків і дітей, втрачають контроль над ситуацією. Не mm -hmm. над собою в ситуації, а просто над ситуацією. От, до прикладу, коли ти кличеш дитину сім-вісім разів, а він не йде і все одно немає діалогу. І ти розумієш одного разу, що це проблема, другий раз це проблема, а на третій раз ну, вона вже може якось вплинути далі на ваші субтитра. Тому я пропоную, але знаєш, ну тут ще і дитина має бути налаштована. І має, має розуміти, навіщо це і потрібно, і що від розмови з психологом, і не просто розмова, а від роботи з психологом вона отримає полегшення, їй буде легше. Тому що насправді ця вся агресія, і оцей Йожик, про якого ти говорила, да, та, Їжачок такий від початку, коли дитина зачиняється, і просто такі, знаєш, як на кожне слово закриває двері, вийде з моєї да. кімнати, давай поговоримо. Да, Він закатує очі, да, о, да, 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 знову да, там, коли там на кожне починається. Це слово протест, тобто да. коли цей стан. Тобто це вже про те, що дитині потрібна допомога. Uh -huh. Я не говорю про те, що це дуже критично. Ні. Але цей момент потрібно вже батькам підхоплювати. Окей, okay. а як вже, скажімо, підлітку, який все розуміє, пояснити там, синок, давай сходимо з тобою до психолога? Зрозуміло, що більшість дітей скажуть, мам, uh -huh. це може тобі там треба до психолога uh -huh. сходити? У мене все так добре. От якраз тут мова про те, навіщо це йому? От uh -huh. навіщо це йому. І йому потрібно подавати цю інформацію вже для себе, знаючи, як ти скажеш і як ти поясниш, навіщо це йому. А от до того, що я говорила, от буквально 5 хвилин да, назад, про те, що хочу повернутися, про те, що дитина має розуміти, навіщо це їй, похід до психолога, навіщо? Тому що коли вона закривається, то їй самій погано. Вона ж закривається від того, що вона насправді відчуває всередині. Це ж про відчуття десь знаєш такої страху, що я буду гіршим або мною будуть управляти. Але, тут розумієш, що справа а, наступна. Діти чого зараз закриваються в своїй кімнаті? Бо є гаджети, є комп'ютери, є ігри, де вони грають зі своїми однокласниками. В мережі uh -huh. і все, в них світ весь там. Оце в мене друге питання, скажімо, uh -huh. ну, uh -huh. друга інша тема нашої розмови як тут боротися? Тому що ну, більшість батьків вони не можуть відірвати дітей uh, від комп'ютера. І плюс проблема. зараз дистанційне навчання. Uh -huh. і... Я не знаю, як в тебе, ну вони ж коли в них перерва, скажімо он uh в -huh. онлайн. Вони все одно з своїми однокласниками вони грають в комп'ю uh -huh. в свої ігри. Дивись, я просто скажу із практики, як це можливо зробити, і все ж таки убезпечити дитину від такого шкідливого впливу, як гаджетів, так і все ж таки це ж на зір також впливає фізично. Тому, по-перше, що потрібно, дитина не має звикати до довготривалого проводження за комп'ютером, або там, за телефоном. Ми, я, до прикладу, це роблю через обмеження, тобто це екранний час. Є обмеження, дитина звикла вже, що там, до прикладу, час. От у нас одна година на день. І коли є це обмеження і ви випрацьовується звичка, у дитини вже потім, через, звісно ж, там спочатку, якщо ми давали там, 5 годин на день, да, доступу, а потім дали годину, то це буде це насправді як ломка. Дитина буде протестувати, буде там показувати, демонструвати свій протести і так далі, злість, агресію. Але через там 5-6 днів. Все одно випрацьовується звичка, і коли дитина звикає в годину, вона навіть якщо бере телефон або бере гаджет і там є більше часу, вона сама відкладає, бо навіть вже очі, вони ну якби ну от у нас як було, да вона говорить: мамо, у мене вже навіть очі втомилися. Тобто вона вже відчуває втому, але лише тому, що вона звикла інакше. А коли оцей момент переломний, як його пережити угу. батькам, коли ви дозволяли там 5 годин, а потім просто от забрали і вже все можна тільки годину. Що потрібно зробити? Потрібно пояснити, що я бачу, що ти потрапляєш у залежність. І я, як мама, або я, як тато, я не можу дозволити цього. Я просто це буде означати, що я тебе не люблю. І от я через такий, знаєш, діалог пояснювала, що якщо б мені було все одно і я тебе не любила, я б тобі дозволила все. Тому що навіщо мені з тобою ці суперечки, взагалі, конфлікти потрібні? Угу. Але я тебе так сильно люблю. Ти уявляєш, як я тебе сильно люблю, що я тобі. Роблю ці обмеження, я з тобою проходжу твої протести лише для того, щоб тобі було добре, щоб ти не була в залежності і так далі. І я їй пояснюю, що і взагалі це варто кожному ом, там мамі або тату, всім батькам пояснювати дітям так про те, що а, ви бачите залежність. Про те, що якщо це заважає, ви не будете на це дивитися сліпо, дозволяючи все. І любов батьківська це не про дозвіл всього, це якраз про обмеження і виховання. І угу. це варто розуміти батькам, тому що знаєш, зараз така вседозволеність, і дуже багато батьків вони тут втрачають баланс, вони не розуміють, де ця межа, коли можна і коли не можна, або де потрібно обмежити, а де потрібно все дозволити. Так, от дуже важливо все ж таки розуміти, що якщо це заважає дитині і доносити їй, то ви від великої любові це робите. Обмежуєте і це не має бути із злістю. І коли дитина відчуває, що там немає злості, і що ви цим її не наказуєте ні в якому разі, а робите це для благих справ дитини mm -hmm. ж, mm -hmm. То вона не буде на це ну ніяк протестувати. У мене просто донька вона дуже емоційна. Це не такий підліток. Мені здається, з дівчатами напевно на легше, чим з хлопцями. Як сказати, Ти знаєш? <світ> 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 дуже багато насправді є і дівчат, і хлопців, і дуже багато залежить взагалі від стосунків в родині. У нас в родині тато він такий емоційний, і дитина це все хапає. Вона також емоційно себе поводить. Або якщо дитина бачить, що в родині. Можливо, десь знаєш, такий є скритий конфлікт, коли ну, як от мама з татом вони не розмовляють, але криків немає. Або вони там, там знаєш, десь там один одному не посміхнуться, коли зустрічаються, або не побажають гарного дня. І дитина дуже сильно відчуває цей накал, от знаєш, скритий, це якраз про скритий конфлікт. Uh -huh. І коли відчуває у підлітків ця агресія, вона дуже часто йде в інтро таку агресію. Це про що, коли дитина починає собі там є, потреба боляче робити, тобто проколи робити, або десь е, хтось там ріже вени, там протести і так далі. От от навіть до такого доходить, тому що дитина бере на себе ось це все. Uh -huh. І дуже важливо, цей такий накал емоцій, все ж таки. Проговорювати. Краще, якщо дитина буде десь чути, що хтось із кимось не згодний, да або, ну звісно там не крики і не переходи на особистості, приниження, як це буває в деяких батьків також. Але все ж таки десь непогоду у чомусь, да таку ну не незгоду, скажімо так. Десь, можливо, десь свою думку іншу або відмінну? І якщо дитина буде це бачити, що, що батьки відкрито про це говорять, то це буде їй набагато корисніше, аніж вона буде бачити, що всі посміхаються, знаєш, але всередині є там певний такий протест і агресія і злість. Ось саме з точки зору, те, що зараз у нас в країні вже другий рік пандемія, угу. дистанційне навчання. Як це? Психологічно впливає на дітей, на вашу думку, з вашої точки зору? Ну, по-перше, у мене просто троє дітей, і одна із доньок вона ходить до садочку. І садочок працює, і всі ми знаємо, що доступ є, але жодного свята з батьками немає. От я, мабуть, почну все ж таки з цього прикладу. У дитини вже формується. А, така звичка, що вона, коли виступає, її знімають на камеру, ну mm -hmm. тому що вихователі, звісно ж, знімають так відео, але немає батьків. Mm -hmm. Тобто, вже така знаєш, асоціальність. І коли виступати потрібно буде потім, дай Боже, в нас це все пройде і лишиться в минулому. У дітей вже буде страх, і це будуть нові комплекси, які пов'язані саме з пандемією. Якщо говорити про підлітковий вік, це якраз про дистанційне навчання. Тобто, все ж таки, це такий знаєш легший шлях, що можна сидіти вдома, отримувати знання. І в школу взагалі не ходити. І Взагалі не ходити. І Ось коли з'являється, так, і коли от цей був затяжний карантин, да, діти були дуже довгий час вдома, і це було дуже так різко для всіх. І все ж таки це був стрес для всіх. Але потім, коли вони звикли, вони ж дуже все ж таки легше, чим, чим ми, да, звикають uh -huh. до всього, до таких змін. І пішли до школи. То цей ця ейфорія, що я хочу до школи або хочу поспілкуватися із своїми а, друзями, вона була тільки спочатку. А потім діти говорили, що е, навіщо ну може, може вже дистанційне, вже може, може так, ти розумієш. Тобто, дити, діти насправді зараз підліткового віку вони звикають до того, що не потрібно так сильно фізично вже напрягатися, десь переміщатися і так далі. Що достатньо того, що ти просто вімкнеш інтернет і у тебе все буде, і ти можеш отримати знання. І ще ж проблема наступна, що вони сидять вдома, вони навіть не хочуть mm -hmm. виходити на вулицю. Я чула таке, що ну, деякі батьки кажуть, хай краще сидить вдома за комп'ютером, чи він буде десь вешкатися там по вулиці, по вулицях і я не буду знати, де він. Ну, ти знаєш, я взагалі абсолютно категорично проти таких позицій батьків, тому що для мене це як для психолога звучить надто егоїстично. Про що це? Це знаєш, коли батькам так зручно. Угу. Коли вони пішли, замкнули хату або там квартиру і пішли собі на роботу, і вони знають точно, що дитина нікуди не дінеться, тому що в неї є іграшка, планшет або там телефон, або гаджет, і вона буде там на місці, і все. Але ж це про егоїзм тому що для того, щоб дитина чимось займалася, її потрібно провести, тому що ми знаємо, що зараз вже не той час, як ми да, коли ми гуляли, могли самі там десь переходити вулиці там і так ну, далі. Ну, бігати так далі. в дворі. Да, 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 все бо... ж таки небезпеки більше на зараз на даний час. І тут вже потрібно батькам знаєш відірвати сідниці свої від від стула і просто від від крісла і зайнятися дитиною. І тут потрібно налаштуватися батькам на те, що потрібно буде. Де розмовляти потрібно буде працювати, супроводжувати дитину, тому що ну інакше ніяк. А що дає сидіння вдома? Ну це взагалі по перше. Це відсутність імунітету, якщо все ж таки. На медичні теми, а ми угу. їх не можемо зараз не, не чіпати, тому що така вакцинація активна, пандемія, карантин і так далі. Дитина, яка сидить вдома завжди, у неї просто відсутній вже імунітет, бо вона не з ким не, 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 не ну, якби, спілкується, да, не, спілкується угу. не, не торкається, не дихає і так далі. По-друге, психологічно і психічно вона деградує, тому що вона стає асоціальною. Тому що можна сидіти на місці в онлайні, все замовляти, отримувати і просто не напрягатися. Окей, ір, е е як тоді? Е Спілкуватися з дитиною чи витягувати дитину uh -huh. з дому на вулиці, коли, на вулиці, uh -huh. коли він ну, категорично не хоче. Він не хоче в кінотеатр, він не хоче провести десь там, поїхати десь час провести. Uh -huh. А до друзів, коли там діти більш маленькі, звичайно, ми їх брали uh -huh. і в кого є однолітки його, ми приїжджали і проводили час. Зараз же з цим ну, дуже uh -huh. тяжко. Як тоді витягувати Весь, підлітка е... з дому, тому що там, де ти ходиш, і там, де ти йому можеш запропонувати з тобою піти, uh -huh. йому це вже не цікаво. Весь, найголовніше, хочу ще раз підкреслити те правило, про яке я завжди от, з початку нашого ефіру говорю: про те, що потрібно доносити так, щоб дитина розуміла, навіщо це потрібно їй. Uh -huh. Тобто Десь потрібно батькам знаєш ставати на місце дитини. От вона сидить, у неї все є, у неї є в доступі, гаджети, все. Навіщо йти на вулицю? І тут має бути, по-перше, мотивація дитини. Навіщо? Тобто, що вона не захворіє і не будуть робити там, я не знаю, у лікарні реанімації якісь там дії, і так далі. Да? Тобто вона має знати все ж таки через страх. Страх угу. тому, що страх працює краще аніж через любов. Ну, до прикладу, я там хочу піти на вулицю, аби там я не знаю просто поспілкуватися. Ну таке, знаєш. Я і так можу сидіти вдома і спілкуватися. Тобто тут вже логіка дитини не працює, якщо вона буде розуміти, що вона буде сидіти вдома, у неї не буде імунітету, їй потрібно піти хоча б просто подихати свіжим повітрям. Вона може поспілкуватися там, пограти в футбол, якщо це хлопчик. Вона може далі налагодити різні якісь для неї важливі там стосунки або проговорити теми. І ще дуже важливий, знаєш, все ж таки образ батька у родині. Тому що приклад батька він є таким дуже дуже основним, як для. Для хлопчиків, так і для дівчат, по суті, і образ мами для дівчат тим паче. Тому що прототип батька він хлопчику нагадує якраз про те, що взагалі можливо, і він через батька навчається. Якщо батько ходить на футбол або до спортивної зали, або займається певним видом спорту і приходить, і він в ейфорії ділиться цим. Або показує фото, або відео, і він цим горить. Рано чи пізно дитина також буде цим займатися. І коли ми хочемо від дітей бачити, знаєш, таку там спортивність, інтерес до вулиці, там до життя взагалі потрібно все ж таки бути тут прикладом. Тому що дуже саме. важко в теорії це все знаєш проговорювати. Це як лотерея, може спрацювати, може ні. Але коли є власний приклад, то дитина все ж таки буде тягнутися. І там більша мотивація, тому що це жива енергія, це по-справжньому уявляєш, угу. приходить тато і ділиться. Тут у мене футбол, ми там з хлопцями бігали, а тут один одному там забив. А це класно. І він вже розуміє, що там у тому просторі йому цікаво. І там є енергія, і там більше емоцій, аніж сидіти вдома. Угу. І ще одне таке питання, коли в якому віці з дітьми потрібно говорити вже про а... сексуальне виховання. Сексуальне виховання, так. Дивись, дуже багато є різних думок, психологів, але я скажу що до себе, да, як я взагалі вважаю, що я рекомендую. Дитина має бути готова до цього. До цієї розмови, конкретної розмови про сексуальні стосунки, про сексуальні відносини. Але коли ми говоримо про взагалі знаєш, такі, загальне якесь розуміння тіла, біології і так далі, це можна якраз про це говорити з дитиною вже там, з 5 6 років. Ну, це вона більш маленьке. Да, коли вона починає вивчати своє тіло. Угу. Але, знаєш, ем, є батьки, які роблять дуже велику помилку, коли починають дуже рано говорити саме про секс. І коли дитина їй. Ще, знаєш, це не цікаво, вона ще грається ляльками, сидить, а їй мама сидить і там розповідає, ти знаєш, от є там якісь. Тобто потрібно відчувати дитину і бачити, що вона вже хоче на цю тему розмовляти. Або у неї з'явилось певне питання. Оце і є дзвіночок для батьків, коли потрібно починати розмовляти на тему сексу. А от саме. Е е... От зараз, коли підлітки, підлітки так. <риклад> я наприклад, я ще пам'ятаю, коли е мій син був маленький, ну звичайно, mm -hmm. він цікавився там. А то mm -hmm. я йому там більше, скажімо. Uh -huh. ну, розповідала якісь приклади, наводила, uh -huh. там, що, це, що цим займаються, коли uh -huh. вже uh -huh. дорослий, зараз, коли звичайно, я про це з ним не говорю. І якщо а, я почну а, сама uh -huh. заводити цю розмову, я розумію, що ну, він уже на такому рівні, що, ну, він скаже, мам, да я вже й сам все знаю. Ось, а якось як правильно почати, і чи варто починати в 13-14 років говорити чи ні? Наприклад, за мною ніхто не говорив. Ну насправді це про виховання такого да, радянського союзу, коли це не було взагалі прийнятим, було дуже таким соромним і так далі. Що хочу сказати, найперше, коли ми йдемо вже до теми сексу, ми забуваємо про довірливі стосунки з дитиною. Саме про довіру. Ми не можемо донести будь-яку тему, а особливо цю тему сексу, сексуальних стосунків, тоді, коли немає довіри. Угу. Якщо дитина от у підлітковому віці приходить і розповідає, що мені подобається така і така дівчинка, або там той хлопчик там робив те і те, тобто є довірливі стосунки, а ми знаємо, що зараз діти у підлітковому віці вони вже... Цікавляться дуже сильно, якщо між собою спілкуються цією темою, все ж таки звертають увагу десь один на одного, або якісь там показують ролики, так тіктоку ну, такого так. характеру так, зараз все доступно і відкрито і так далі. То дитина, коли приходить і про це розказує, або ми можемо просто да, через питання, через такі от діалоги, тобто має бути довіра, щоб угу. йому хотілося прийти і розказати спочатку на тему сексу. І коли ми бачимо, що є довіра з дитиною, от тоді варто говорити ну, на цю тему. Тому що, знаєш, можна дуже багато психологів говорять, що все, там 10 років вже потрібно, або 12 років вже потрібно. А якщо дитина тебе не сприймає, вона просто тебе не сприймає, не поважає і так далі. То чому ми забуваємо про те, що потрібно від початку попрацювати саме з довірою, щоб дитина не боялася про це сказати, щоб вона не боялася поділитися або запитати? Не піти свого якогось друга запитати, який ми знаємо, що може порадити, знаєш, ну все, що е, взагалі може бути, але не те, що можеш, де, що може дати мама або угу. що може дати тато. Тобто все ж таки починати варто з довіри. А далі, вже коли ми починаємо говорити на тему сексуальних стосунків, варто тут розуміти, відчувати чого вже дитина, чого ще не знає, і що вже що знає, знаю. чи правильно вона це розуміє. До прикладу, хочу сказати, у мене був один клієнт це тато, підлітка, і у них була ця тема з хлопчиком на тему сексуального виховання. І ми також дуже багато ну, пропрацьовували саме довіри. І спочатку, коли змогли налагодити довіру, потім почали говорити на тему сексу. І там вже хлопчик він бачив вже різні а, сексуального характеру відео. Він вже а, на той момент а, цілувався з дівчинкою, uh -huh. і тато, якби не налагодив цей з ним зв'язочок, то він би нічого цього не дізнався. І знаєш, вважав би, що ой сину, давай поговоримо на тему сексу, а йому це не потрібно. То йому вже було цікаво не фізичні різні моменти, да, тобто сексуального, сексуальних стосунків, а йому було цікаво, як зробити так, щоб дівчинка була тільки з ним, щоб звертала на, ногу, на нього увагу. Розумієш? Він вже закохався. Да, але це ми можемо зрозуміти тоді, що дати дитині на цю тему, коли ми в діалозі. І це от є основним у цій темі. Я тобі дякую я також тобі за дякую. класну таку інформацію. Я Думаю, що вона корисна усім батькам, і в кого маленькі діти, і в кого зараз підлітки. Я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях психолог, конфліктолог Ірина Тарасова. І це програма Кава з молоком. Зустрінемось рівно за тиждень, і я вам кажу чао! Щосуботи. Зранку до Габріели Масангри завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ».